Це костел святого Архангела Михаїла у селі Чабарівка Чортківського району. Храм гостроверхий, покритий червоною черепицею, розповідає місцевий житель Петро Юзва. За його словами, збудували костел у 1935 році. Через 4 роки під час радянської влади святиню закрили. Петру Юзві 89 років. Каже, ходив до костелу з дитинства. Поляків, римокатоликів, віці з Західної України, всіх вислали на Пущу. Бо йшла війна, війна йшла, а переселенців з Пущі заселили в Шабарівку. Костел закрили. Потім цей костел зробили зерносклад. Цей костел хотіли розвалити. Голова колгоспу, тут голові ще колгоспу міняли. Привів людей з Закарпаття чи звідти, там десь з Івано-Франківська, що валили костел. А тут ті є римо-католики, що не виїхали за Польщу і стали відстроювати той костел. Відстояли, що його не розвалили. Богослужіння у костелі почали проводити у часи Незалежності. Тоді люди самотужки зробили ремонт, розповідає Петро Юзва. Черепичу купили, там така сама черепича, перекрили цей костел. Ну і вже навчалося в тім костелі правити. Зараз богослужіння в храмі проводять у неділю та на свята. У будні він зачинений через реставраційні роботи. Священнослужитель храму отець Михайло Багінський розповів, у якому стані зараз споруда. З тієї сторони, де закристія, взагалі була зруйнована, це добудована десь у 2000 році, добудована та вже нова частина закристії. Там йде руйнація, де були міндобера, йде повністю руйнація стін. Зараз вже не видно, тому що тут посередині дуже була велика тріщина, вона вже зароблена. Бачите, яка є тріщина тут посередині, тобто йде велика руйнація цього храму. В вівтарній частині є прогнивший дах. Коли дощ йде, то вода повністю затікає до храму. В аварійному стані дуже знаходиться вежа. Михайло Багінський каже, хочуть відновити храм у його первісному вигляді. Колись тут на старих фотографіях, тут посередині була така маленька, мабуть, така сигнатурка, дзвін-сигнатурка така була, така, і, власне, її немає тут. І хотілося, щоб в майбутньому так само на цьому даху, щоб зробити ця така маленька башня, і там, щоб також був дзвін. Реставрують храм за гроші людей, розповідає староста села Ганна Хомета. Тут ходять поляки самі, а поляків в нас мало є. І тому в нас такий знайшовся його коріння польське Юзва Петро Михайлович, який дуже багато допомагає, щоб реконструкції цієї святині. Це наша історія, наше село, історична пам'ятка, так, і воно, і ми би хотіли її зберегти. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.